Кабінет міністрів сьогодні пікетували шахтарі та металурги. Люди приїхали з різних регіонів України, зокрема з територій, що підконтрольні бойовикам. Робітники вимагали виплатити борги по зарплаті і не скасовувати соціальні пільги, бо інакше їм нічого не залишиться, як поповнити лави незаконних збройних формувань. Яценюк народу! Яценюк народу! Яценюк народу! Прем'єра кликали кілька годин. Для нього та інших чиновників навіть принесли будівельні каски. Шахтарі, металурги, інваліди і герої праці вимагали повернути їхні зароблені гроші. На сьогодні заборгованість на державних шахтах сягнула мільярда гривень. По-перше, існує заборгованість по заробітній платі на деяких підприємствах ще з травня місяця, на деяких з червня місяця, а вже липень, серпень. І люди не вірять сьогодні ні владі, ні керівникам, що вони здатні змінити ситуацію на краще. Михайло Волинець каже, поки політики займаються виборами, робочий клас вимушений голодувати по всій країні, незалежно від регіону. Серед протестувальників є робітники як зі звільнених територій, так і підконтрольних терористам. Організатори наголошують, тут немає жодної людини, яка перейшла на їхній бік. Чи буде так далі, залежить від влади. Також на мітингу були інваліди праці. Через шкідливу роботу люди втратили здоров'я. Дехто не має кінцівок і просто фізично не може працювати. От смотрите, у мене всього одна рука, всього у мене втора рука. А тепер він хоче частину моєго доходу забрати у моєго дитини. Держава зобов'язана виплачувати їм так званий регрес. Це щомісячна плата за нещасний випадок на виробництві або професійне захворювання. Але урядовці і депутати начебто пропонують скасувати ці виплати. Я пенсію заработав, правильно? Я от просто заработав пенсію. Любой чоловік просто заработав пенсію. А регрес – це мені доплата за те, що у мене нету. За те, що мені в шахті поотбивало. Це компенсація моя. Власть міняється, а методи ті ж самі. То же самое они. Что тот хотел добраться до наших денег? Что этот хочет добраться до наших денег? Поки чиновники надумали вийти зі своїх кабінетів, пройшла година, мітингувальники почали обідати. Сельце, а що ми можемо? Картошечка, яка на городі виросла. Ну да, що робити? І ми винуждені тут стояти, благодаря цинікам і всім остальним, винуждені тут стояти. Хотя они нас должны защищать, мы должны это ощущать на себе. Где я это ощущаю? Они ощущают. Вы ощущаете? Вот спросите, это ощущают люди, стоя возле Кабмина, свою социальную защищенность? Прем'єр до людей не вийшов, замість нього відправили заступника міністра енергетики. Більше всього, ви знаєте, велись активні бойові дії в самому Луганську. І от буквально тільки 10 днів назад перевели документи, перевели в Сватово. Тоже оформили все документы по тем месяцам, когда уголь грузился на электростанции. По Донбасс антрацит вот надо видите, как шо, как платить простому народу – война. А как законы выполнять – они под мирное время. Затримки із виплатою зарплат чиновники пояснили війною і пообіцяли виправити ситуацію найближчим часом. Коли конкретно – не уточнили.